Вітаємо всіх з Днем Святого Валентина. Хто цей день сидить вдома? Ну, той, хто чекає пенсію, точно не я з тобою, Світланка, і не ті люди, які зараз катаються в готельному комплексі Катерина на лижах. А також я ще знаю 6 добровольців, які вирішили взяти участь у нашій новій передачі, яка називається «Завдання кохання». Саме з цією місією ми сьогодні завітали сюди, де відпочиваючі готельного комплексу Катерина будуть боротися за головний приз для наших глядачів. І який же це приз? Ви дізнаєтеся згодом. А тепер давайте йти знайомитися з нашими конкурсантами. Привіт, друзі! Мене звати Владислав, Влад із Лав. Мені 21 рік, і я прийшов на цей проект зі своєю коханою дівчиною, яку звати Каріна. Мене звати Каріна, мені 20 років, а з Владиславом ми зустрічаємось вже 4 роки. З половиною. Всім привіт, мене звати Влад, це моя прекрасна дівчина Наташа. Ми вже разом 9 місяців з 17 квітня. 17 квітня, правильно. Привіт всім, мене звати Степан, мені 20 років і це моя прекрасна дівчина. Каріна. І так само 20 років. Ми зустрічаємося рівно один рік, 2 місяці і сьогодні 7 день. Днів. Так. Троє хлопців, 3 дівчата граються в кохання. Наскільки воно сильне, покаже лиш змагання. Пацани, ну я це не буду читати. Так ми тобі заплатимо. Кілько? 30. Ні. 35. Владік, Владік і Степан. Наташа, 2 Каріни. Зматимуться за любов, міцну, велику і єдину. Ну, привіт, закохані! Привіт! Як відпочивається? Круто! Класно! Нормально, да? Подобається? Ви готові боротися за головний приз, який підготував нам готельний комплекс Катерина? Звичайно! А ви знаєте, який перший конкурс? Ні! Тоді почнемо готуватися! У нас очі одинакові, просто і так. Ми вирішили взяти участь в прекрасному проєкті, спробувати себе. Побачити щось нове, а також навчитися кататися на лижах, тому що тут є лижі. Я думаю, що Каріна відповість зараз. Ну, цікаво. А, і щось я похотів дуже на квадроциклах покататися. Просто ми дуже скучно живемо, і щоб якось розбавити свій побут, ми вирішили взяти участь в такому цікавому проєкті, як ось цей. Привіт, хлопці! Привіт! Одразу розпочинаємо з абсолютно легкого для вас завдання, оскільки ви не перший рік зі своїми половинками, як я розумію. Так, да, так. Да. До початку цього конкурсу ми вашим дівчатам задали декілька цікавих питань, які стосуються їх смаку і про те, що вони мріють. Ну, а ваше завдання зараз буде відповісти на ці питання. Я думаю, ви з ними справитеся. Одразу будемо розпочинати з першого запитання. Ви готові? Да. А воно найпростіше, тому що ви вже мали брати у цьому участь. Тобто дарувати своїм дівчатам квіти, правильно? Які ж квіти люблять ваші дівчата? 4 рази дарував, я знаю. Ромашки. Польові або ромашки. Найбільше, напевно, рози. Добре. Зараховано, ще не знаємо, правильно ви відповіли або ж ні. Владислав знає, що мої улюблені квіти троянди, тому що нещодавно він мені їх дарував. Наступне запитаннячко. Скількох дітей мріє мати ваша дівчина? Дівочку. Одну. Одну дівочку. Я гадаю, що максимум одну. Максимум? Я гадаю, що одну, одну дитину. Одну дитину. Я не розумію, як це він хоче максимум одну. Максимум одну. Я завжди йому наголошувала про те, що саме 3 дітей для мене було б оптимальним варіантом. Ну, моїй дівчині поки що мене вистачає, я добре справляюся. Не з ролі поки дитини. Що, але мріє про дітей, правильно? Да, про скількох так. Мріє? Можливо, ви вже обговорювали це питання? 3. 3 діток. Да. Добре. Рухаємося далі. Ким хотіла ваша дівчина стати в дитинстві? Перукар. Мамою. Але про дітей не мрій. От така в мене дівчина дивна, бачите? Фея. Мріяла стати феєю. Феєю. Ну і нею стане, напевно. Стане обов'язково. Чому саме феєю, не зрозуміла, адже він прекрасно знав, що хотіла стати співачкою. А чи має ваша дівчина алергію? Якщо має, то на що саме? Ні, немає 100%. Немає. В моєї дівчини
абсолютно немає алергії. Але одна алергія на алергію, але я думаю, це не вважається. Алергія на алергію, так? Так. Ми зараховуємо, добре? Ну, рухаємося далі. Наразі вже п'яте запитання, і це екватор. Улюблений алкогольний напій вашої дівчини? Вино. Біле, сухе. Моє, напевно, що так само вино. Домашнє із бочки. Із мого подвала. Із твоєї бочки. Да. Я пробував, клас. В мене з моєю половинкою існує добра традиція пити паленку бабчину домашню. Це її улюблений. Можна сказати так, вона шаленіє від нього. Розум втрачає. Я думаю, Владислав згадав лише один випадок із всієї нашої історії, але чомусь забув, що постійно я замовляю вино. Мій коханий дуже любить. Чому ваша дівчина найбільше приділяє часу? Ну, напевно, в першу чергу своїй роботі. А я думаю, мені. А я думаю, що моя дівчина більше всього уваги приділяє собі. До після обіду спимо. До після обіду спимо. Спимо. І, в принципі, це весь наш вільний час. А ми знаємо один одного... З 6 класу. Ти з 6-го, я так само, в принципі, з 6-го класу. Так. Ми рухаємося далі. Яку їжу ніколи не вживає ваша дівчина? Жареної щось. Картошку, м'ясо, жарене. Іменно жарене. Я пропускаю, я подумаю. Знаєте, така слизька трава, яка холодець не любить. Він забув про те, що помідор – це саме той овоч, якого я не їла ніколи. Я подумав і вирішив, що то горох. Добре, ми зараховуємо. Наступне запитання – в скільки років вперше ваша дівчина прийшла в нічний клуб? Ну, я думаю, що в 17. Ну, так як і її мама, і вона стверджувала, що вона ще не була в таких закладах. Ну, взагалі-то я вже з 15 років була в клубах, просто мій коханий, напевно, не знає про мене ще всю правду. Вперше пішла в клуб 17 років, тому що в мене батьки досить строгі, пішла я з друзями. В принципі, особо так нічим не запам'ятався, оскільки я там була недовго. 15. Добре. І останнє запитання, і, напевно, буде найважче для вас. Перейменуйте найкращих подруг вашої дівчини, тобто назвіть їх по імені. Леся. Добре. Леся. Ну, дві, так? Ні, ти можеш називати Леся багато раз, там буде рахуватися кожен раз. Ну, дві Лесі, так. Ну, а далі, я думаю, що я ще подумаю. Анжеліка, Олівія, Катерина та Леся, ну, спільні подруги. Так. Я думаю, що три подруги – це Євгенія Женька, друга – це Юлія і третя – Сашка. Ну, мені здається, на це питання він підійшов трошки так з гумором, тому що моїх кращих подруг він чудово знає. Ну що, хлопці, в принципі, відповіді ваші всі почуті, дівчата, там хтось навпаки радується за вас, хтось навпаки не радується. Ну, підсумки у нас такі. У нас Владік відповів Голованов на всі питання правильні. Можете поаплодувати. Молодчина, 10 з 10. Далі у нас йшов Степан. Відповів у нас на 3,5. Це єдиний такий результат з 10. Молодчина, можна йому також побудувати. Він старався, це було видно. Ну і Владислав Шитів у нас відповів на питання всі не дуже правильно, ну і не дуже неправильно. У нас 4 відповіді, Владислав, можна йому поаплодувати. Хлопці всі молодці, справилися з завданням. Ну а ми переходимо до наступного етапу конкурсу, де на питання будуть відповідати дівчата. Це дійсно така провірка на щирість відносин і, напевно, ми все-таки дещо для себе взяли з цього конкурсу. Тому це було дуже цікаво і нам сподобалось. Я пам'ятаю лише одне ім'я подруги своєї дівчини, того, що я в очі не бачив ні одну подругу своєї дівчини. Хтось подумає, що це Бограч? Ні, в Бограч тільки НАСА не треба. Це чо? Ну ось ми і переходимо до прекрасної половини людства, де вони будуть вже відповідати на питання, які стосуються суто чоловіків. Але спочатку я б хотів все-таки уточнити, чи задоволені вони відповідями своїх других половинок. Наталі, ви? Да, на всі 100. Ви? На всі 100% не задоволена. На всі 100%. А ви тоді? Мене влаштували відповіді. Да? Це дуже добре.
Тобто ви ще будете зустрічатися після цього, так? Я думаю, так. О, добре. Це дуже добре. Ну що ж, дівчата, зараз я вам буду задавати питання, які стосуються суто чоловіків. У вас на роздуми є 5 секунд. Отже, перше запитання. Що є мозком у комп'ютері? Плата. Плата? Плата. Плата за що? Добре, добре, рухаємося далі. Що означає слово офсайд? Я якраз хотіла про це прочитати. Але не встигли? Так. Ну потім прочитайте. Так. Але, на жаль, тепер не знаєте. Так. Ну а як ви думаєте, що це може означати? Про... Звідки цей термін взагалі пішов? Про програма там якась чи що. У платі? Так. Добре, ви як думаєте? Обов'язково прочитаю про це. Тобто не знаєте, так? Не знаю. Ну хоч приблизно? Даже приблизно. Це з футболу. Ну, десь. А що це означає? Мені здається, що це коли гол забитий неправильно чи не з правильної відстані. Це вас таке. Владислав навчив? Ні. Ні, не він. Ви займалися футболом? Ні. Моя любима Динамо. Йоу. Ми дуже любимо з нею футбол. Наша улюблена команда – це Динамо з Києва. І як же ж вона могла не знати, що таке офсайд? Як називають аварійне колесо автомобіля, призначене для тимчасового використання? Ви прочитаєте це потім, так? Так. Тобто тепер не знаєте? Так. Ну, хоч приблизно? Ні. Добре, ви? Прочитаю. Тож. Теж. В місті. Так. Добре? Всі троє будемо читати. Всі троє читати. Хорошо. Скільки арбітрів судять футбольний матч? Тут треба назвати цифру. Ви будете читати, але, в принципі, наугад можете назвати цифру... Один. Ви? Двоє. Троє. Насправді, я сам не знаю відповіді, скільки суддей судять футбол, але я вважаю, що так, як вона відповіла, двоє, хай будуть двоє. Складовою частиною чого є карбюратор? Знаком. Знакомого вашого? Знакомий. І це стосується? Зараз прочитаю. Добре, лев. Машина. Да? Машина. Машина, супер. Любима, півдня ми ладили мою ласточку 99-ку. Потім ти мене півдня сварила за те, що ти не можеш свої класні ногтики обмити. От так, пойми, карбюратор то, і з чим ми займалися півдня. Що таке світшот? Це частина того, що ми носимо. Це є? Частина того, що ми носимо. Молодець. А ви то ще можете назвати? Кофта. Да? Кофта. Кофта, добре. В якому напрямку при роботі пилкою прикладається сила? До себе чи від себе? Ну, це... Від себе. Від себе. Від себе. Від себе. Від себе. Ну, це ви знали, це ви молодці. Де проходив чемпіонат світу з футболу в 2002 році? Ну тут, якщо ви хоча б не знаєте цю відповідь, ви можете натякнути своєму хлопцю, куди б ви хотіли поїхати. Якщо ви не знаєте, ну якщо знаєте, це похвально. Ні, радіас. Добре. Напевно, треба її вже зводити в Мадярщину, в Угорщину, тому що вона, напевно, мріє про це, раз вона не знала, що це в Кореї. Пиши емоції, це правильне питання. Можна відповісти, куди б хотіла поїхати, може з'їздимо. А може ти там проходив чемпіонат світу з футболу? Не знаю. Ви сумніваєтеся? Ну добре, називайте. Норвегія. Норвегія. Чудесно. Ну, якщо чесно, я не знаю. Але? Але я думаю, що в Пекіні. Трішки близько. Продукція якої фірми має емблему у формі галочки? Їх не так і багато. Це спортивний бренд. Ну, я був впевнений, що моя дівчина хоча б на одне запитання відповість правильно. Це запитання про фірму у вигляді галочки. Любима, я тобі часто хвастався своїми білими штанішками найковськими, і я думаю, що ти помниш про то. А, Найк? Да. Не знаю. А ви як думаєте? Ну, Найк, да. Найк, напевно, що Найк. На що, крім пройденого шляху, вказує спідометр? Це у нас останнє запитання. Він є. Швидкість, це є правильна відповідь. Ви дуже швидко всі відповіли. І ми зараз дізнаємося, чи дійсно дівчата на всі правильні відповіді відповіли правильно. Коли був конкурс, де Каріночка відповідала на питання, мені було дуже смішно спостерігати за цим із сторони, бо питання всі були хлопчачі, а вона в цій сфері зовсім нічого не розуміє. Ну що ж, дівчата, я за вас щиро вболівала. Зараз пропоную вам дізнатися, скільки ж відповідей ви змогли дати. Перша учасниця, тобто Наталія, змогла дати всього-навсього 3 відповіді. Але я
Непогано. Насправді непогано, бо я б дала ще менше відповідей. Наступна учасниця дала 4 правильні відповіді. Це також вітаю. Так. І третя учасниця дала 5 правильних відповідей. Не знаю, звідки ти могла знати, напевно, твій хлопець часто тобі розповідає. Ми дуже часто спілкуємося на такі цікаві теми. Ну і це дуже добре. Дівчата, є куди рости, я вам скажу. Тому не варто засмучуватися, і попереду на вас чекають ще більш цікавіші конкурси, тож ми будемо рухатися далі. Ну, для нас важлива перемога в першу чергу тому, що це золоті медалі. А Каріночка – це золото, яке мені вже дали, і я хотів би поповнити свій склад з золота. Інколи я ходжу на футбол, беру її з собою, щоб вона трошки дивилася і вболівала за мене. Ну, в принципі, мені подобається в ній її усмішка. Більше майже багато, просто багато перелічувати. Любиш це возити? Люби і інструктора хвалити. Давай, золотий, іще кружочок. Насправді мені трошки навіть соромно за дівчат, як можна було не знати відповіді на ці елементарні питання. Світланка, а ти знаєш, що таке офсайд? Ти також 100% не знаєш, що це коли поза грою. А знала я, що це означає. Ну, після того, як я тобі сказав, хіба що. Ну і все-таки наші пари чудесно проходять всі завдання. І вже можна зробити висновок. Не можна ще робити висновки, абсолютно ні, тому що попереду у нас активна фаза наших завдань. І саме зараз наші пари зможуть довести, наскільки палке їх кохання, чи здатне воно їх зігрівати. Ну, я бачив, що вони все-таки гріються нормально. До речі, завдяки цьому конкурсу наші пари зможуть дізнатися, наскільки палке їх кохання, чи зможе воно зігріти їх в таку холодну пору. Ну, для цього вони вже гріються і так. Я бачу, як вони труться один біля одного, цілуються. Напевно, вони хочуть дуже перемогти, але для цього їм потрібно пройти всі наші завдання. Ну що ж, ми готові, а ви? Три, два, один! У нас є переможець Владик. Давайте похлопаємо молодчина. Він заробляє свій балку копілочку. Ну що, як важко було? Чесно, дуже. А таке вперше робили? Перший раз. Ну, повторили би, да? Ні, вже ні, подушка просто дуже тяжка. І реально тяжко по снігу знайти. І, але ви перемогли? Так. І ще ми вас і вітаємо. Ми самі ліпші. А ну, докажіть, що ви самі ліпші? Не так. То просто треба було сказати, да, ви самі ліпші. Ну, добре. Ну, скажу вам так, база відпочинку, Катерина, все, продумали, але не продумали, як підняти таких людей, як я, наверх. Хорошого відпочинку вам, друзі. Дуже сподобалось сьогодні кататись на пігулках і запам'яталось, як коханий вдарив мене в око. Дуже боліло. Мій хлопець дуже оригінально до нього підійшов, він, як завжди, захотів виділитись і тому мене забув. Все можна? Коли був конкурс з пігулками, я спочатку не зрозумів правильно правила, я побіг з пігулочкою наверх, залишив її там, бачу, хлопці їдуть на них вниз по спуску, а я біжу без своєї пігулки, але... Добре, що все так склалося і мені дали змогу переграти цей конкурс заново, бо так би в мене було балів ще менше. Зараз у цьому завданні ми будемо перевіряти, наскільки наші хлопці вміють ціпляти. Але не дівчат, а справжню закарпатську форель. Ну,
мені здається, Світланко, вони ще більше закохуються один в одного. Зараз, як ви бачите, ви підходите до такого імпровізованого ставочка, де ви будете ловити рибку. І таким чином будемо перевіряти, хто з вас більш спритніший. Але навіть не одну рибку, адже вас двоє. Ми пропонуємо хлопцям зловити дві рибки, а потім дівчата будуть її готувати. Та посолити і покормити один одного. Але, до речі, чи знаєте ви, що символізує рибка? Мовчання. Ні, рибка символізує плодовитість та діточок. Тому, хлопці, подумайте тричі, чи потрібно вам ловити цю рибку. Ну і шість раз подумайте, чи потрібно вам все-таки головний приз. Адже ми сьогодні змагаємося за мега-крутий приз, який нам підготував готельний комплекс «Катерина». Тому, дівчат, ми просимо відійти вболівати за наших хлопців. Ну, а хлопці за апарат. Won't you be my, won't you be my, won't you be my Valentine? Because I adore you, I'd give anything for you. You make me smile, smile, smile. When I'm around you, things kinda get hazy. Because I am crazy, crazy for you. I cannot describe it except that I'm in love. Yeah, I'm feeling feelings, feelings for you. Shout to the world my love for you, the irresistible love that I've fallen into. Life is wonderful cause you shine through. There's no one that makes me feel like you do. And I will sing because you're beautiful and all that you are. Like a clear night sky, graced by a shooting bright star. So won't you be mine, won't you be mine, won't you be my sweet Valentine? Stay true, I will stay true, I will stay true, true to you. From the day that I met ya, I couldn't forget ya. You're stuck in my mind, mind, mind. Я була вражена, оскільки він не любить рибалку, ніколи тим не цікавився. І мене це здивувало. Мій коханий дуже полюбляє рибалку, він часто ходить на рибалку. І сьогодні він зловив дві рибки, які буде чистити, адже я не люблю чистити рибу і не вмію її готувати. Слава Богу, що ми пішли на рибалку, на риболовлю, тому що я ніколи в житті ще не ловив рибу, а сьогодні зловив аж дві. Мій дідусь такий справжній риболов. Як він мені казав, рибак рибака научить ловити рибу, але нічого в нього не вийшло. І так само, як у мене в цьому конкурсі, тому я нічого не зловив, на жаль. Як ти міг залишити свою дівчину без їжі? Насправді, сама ціплятко не їсть рибу. Ціплятко якраз їсть рибу, вона не їсть свинину. Ну я і свиню не ловив, так що. Добре. Я думаю, Владік зможе, я думаю, реабілітуватися у наступних наших завданнях, до яких ми рухаємося прямо тепер. Ну, не знаю, надіюся, на Владіка дівчатки більше чіпляються, ніж рибка. Зараз ми подивимося, наскільки важко у рибнику зловити рибку. Так, попливочок ляг. І, знаєте, по старогрецькому Катерина – це була риболовець. Так. Ми це запутали, так як і Владік перше це запутав. Тепер ми зацепили дві кукурудзи. Звісно, може рибка у нас любить цю кукурудзу. Зараз ми побачимо, наскільки вона любить. От в чому була ідея. Треба дві кукурудзи зацепити. Владік, ну що, Владік, іду я кормити твоє ціплятко. Ну що ж, хлопці, ось і добігла сьогоднішня гра кінця. Але не до самого кінця. У вас ще є одне випробування, щоб ви зізналися своїм дівчатам у коханні. Але перед цим хочеться запитатися у вас, що вам найбільше запам'яталося? Відповіді, товариш. 3,5. Добре. Ну а щодо конкурсів, ви вже пройшли всі етапи. Який найбільше сподобався? Спускатися на цих пігулочках вниз по спуску дуже було весело. Особливо з першого разу, коли не вийшло. Ні, особливо з другого, коли вийшло. Ну і хочеться похвалити тебе, Владислав, що ти все-таки зловив дві риби. Перший раз в житті ти зловив дві риби, ну і ти зловив красиву свою каріночку. Ні, так. Насправді я зловив багато теплих емоцій. І це не може не тішити. Ну добре, давайте все-таки ми дійдемо до самого нашого останнього завдання. Який полягає? Полягає він у тому, щоб дізнатися, наскільки ви романтики, хлопці. Чи романтики ви насправді?
І чи робили ви щось романтичне в житті? Робили? Так. Да. Що ти робив? Ну, сьогодні вже скільки. Відповів правильно на всі питання. Відповів правильно на всі питання і рибу зловив. Ну, це взагалі. Да, на тебе не скажу. Дуже романтично. А ти, Степан? Я, в принципі, романтично нічого не робив. Ну, я думаю, що після сьогоднішніх моїх відповідей на 3-5, ти будеш робити, ти будеш розпушити. Я буду старатися і буду робити. Зараз у вас є шанс виправити цю ситуацію, скласти слів, які ми вам підготували, романтичний вірш. Але пам'ятайте, ви змагатиметеся на швидкість. Хто раніше напише вірш, але, звичайно, вірш має римуватися. Тобто, не якість неважлива. Якість важлива в першу чергу. Швидкість і якість, в принципі, як і в житті. Отже, слова. Записуємо слова, на які ви маєте скласти вірш. Холода. Наступне слово. Серце. Наступне слово. Пристрасть. Наступне слово. Ім'я вашої дівчини. Якщо ви забули, можемо нагадати. І наступне, останнє слово. Кохання. Про яке дуже багато співала пісень. Ти знаєш хоча б одну пісню про кохання? Знаю. Як вона називається? Кохання. Молодець. Ну, у вас є для цього 30 секунд, які почнеться прямо тепер. Подивись, з якими серйозними обличчями вони це роблять. Владислав просто зобов'язаний не промахнутися, не ти, тому що в нього є всі шанси сьогодні отримати перемогу. Угу. Владислав мусить реабілітуватися за те, що не зловив ні однієї риби. Я думаю, він реабілітується, він відомий рибопльот, як кажуть у нас у народі. Ну і Степан з 3-5 має хоча б... Я смс-ку пишу просто. Сім, я розумію, ти пишеш кому? Дівчині своїй, звичайно ж. Вона в нього рибопльотка. Або Владислав, щоб допоміг йому. Коханий не романтик, але я все рівно його дуже кохаю. А поки хлопці складають рими, щоб їх зізнання в коханні було найоригінальнішим, ми пропонуємо послухати корисну інформацію. Якщо ви любитель відпочинку з максимально комфортними умовами та величезною кількістю розваг, варто подумати про вікенд в готельно-ресторанному комплексі «Катерина». Тут ви зможете і побути на самоті, і повеселитися великою компанією, забувши про всі турботи та буденні справи. Готель «Катерина» забезпечить вам не тільки прекрасні спогади, а й користь для здоров'я. Ви зможете поліпшити самопочуття, покращити тонус організму, тіло наповнити енергією, а настрій збагатити яскравими враженнями. Кожен з гостей готельно-ресторанного комплексу «Катерина» зможе провести час в кафе-барі, терасі для відпочинку, скористатися мангалом, порелаксувати в російській лазні, закритому басейні або ж масажному кабінеті, зарядитися адреналіном під час прокату квадроциклів і гірськолижного спорядження, помріяти під час риболовлі на штучному озері. І навіть якщо ви вирішили провести уікенд з малечею, це не завадить вам повноцінно відпочити. В готельно-ресторанному комплексі «Катерина» розміщений дитячий майданчик, де ваші малюки зможуть весело та корисно провести час без вашого нагляду. Да, можемо все-таки вже зачитувати вірші, які написані в адрес ваших половинок. Розпочинаємо ми із Степана. Прошу. Вірш душевний, коротесенький, але я думаю, що він є актуальним. Холодне серце підігрів, набравши 3,5 бали. І потяг пристрасті, Каріно, тобі кохання я подарив. Білий вірш, молодчина, можна поаплодувати. Реально, витримав палку. Рухаємося до Владислава під номером 1. Так, який був другий у нас. Ну, я спробував написати вірш. Так, і от, що з цього вийшло. Серце не любить холода, я і Наташа навсігда. Пристрасть наша у крові, кохання моє, ти мені. Ого, як класно! Я вже боявся, що це справжній поет, це справжній романтик, я скажу. Так. Ну і переходимо до справжнього романтика. Добре. Своє творіння я хочу присвятити в першу чергу Тарасу Григоровичу Василю. Я такий. Так, це мій сусід, який мене навчив творити. Угу. Ну, а що саме творити, він тебе навчив? А Каріну я просто люблю всім серцем. Ага. Я буду в камеру, але Каріна, це для тебе. У твого серця дверці, Каріна, я постійно стукав навмання. І це кохання, пристрасть, холода, ну а не біда. Убили ж Бог, добрі нам дав.
Ну, хлопці, ви реально справилися з завданням на всі 12 балів по 12-бальній системі. Я думаю, у збірку віршів якогось романтичного поета всі вірші абсолютно... До прикладу, Тараса Григоровича Василя. Він пишається з тобою, я впевнений цим. Всі вірші індивідуальні, хороші, високомайстерні. Нам важко все-таки визначитися з переможцем. Тому ми, напевно, не будемо оцінювати саме цей конкурс, але попередні вже оцінені. І ми хочемо підбити підсумки, вам даємо деякий час, щоб ви відпочили, після чого будемо вас нагороджувати призами. Ну, вірш дійсно мені сподобався, припав до душі, і сусіду мого хлопця потрібно подякувати за те, що навчив його гарним словам, гарним римам. Погода нам дійсно сьогодні грає на руку, вона по-справжньому романтична, можна похлопати цьому факту. Ви сьогодні багато чого пізнали одне про одного, дещо потрібно підтягнути, але все-таки потрібно підбити підсумки. Сьогодні у нас третє місце почесне зайняла пара, яка зветься Владислав і Каріна, можете їм похлопати, вони йдуть сюди, похлопаємо їм, вони йдуть сюди. І отримують свій приз, так. Сертифікат, відкрийте, що там, що ви виграли. Масаж. Масаж? Ви задоволені? Дуже. Добре, я зроблю для неї масаж, ми домовились. Дякую. Дякую. Можете поцілувати один одного, чи там зайняти своє місце, а ми похлопаємо цій парі під номером 3. Молодчик. Похлопаємо, друзі. Ну що, пара під номером 2 у нас все-таки зайняла дуже нерівній боротьбі. Це Степан і Каріна. Давайте їм також поаплодуємо. Ура! Степану трішечки потрібно перезнайомитися з усіма подругами, які є в Каріні, правда? А можливо і не треба, можливо це на краще. Я думаю, що буде зайве. Можливо так. Та Каріні варто взяти Степана хоч раз з собою в нічний клуб, щоб він вже зрозумів, що ти туди ходиш. І обом піти на футбол. Це 100%, щоб знати, скільки арбітрів, де був чемпіонат світу, де він буде. Ось, прошу, ви у нас виграєте. Давайте подивимося. І цікаво. Що ж, ви граєте? Чан. Джекі Чан. Класно, ура, ура, дякуємо. Дякуємо. Поцілуночок. Молодці, можна бурхливі ж поаплодувати. І цікаво ж, яка пара у нас виграла. Інтригу ми тримаємо до кінця, а це і Владислав, і Наташа. Давайте їм похлопаємо голосно. Ура! Владислав, який знає про Наташу абсолютно все, це дійсно заслуговує великих овацій і дуже хорошого поцілунку. Давайте ще, можна, потрібно. І виграєте ви у нас, ось, прошу, останній сертифікат. Що це може бути? Те, про що так мріяв. Квадрик. Так, квадроцикл. Так, я хотів покататися дуже на квадроциклі. І хотів Наталію покататися. Так, без неї нікуди. Точніше, я його. Ми вітаємо вас із перемогою. Чи очікували ви, що ви саме переможете? Ми не очікували, що ми переможемо, тому що конкуренція сьогодні була сильна. Але ми настільки друг друга любимо, що я думаю, що ми заслуговуємо це. Ура! Ну і, звичайно, всім учасникам ми дуже вдячні, що ви вирішили взяти участь і, напевно, не жалкуєте про це. 100%. Не жалкуємо. Полюба. Ну що ж, це була передача «Завдання кохання». Дякую вам за те, що ви були з нами. Я думаю, ми круто провели час, правда? Правда. Дякую за те, що були з нами. Ура! Да-да, дівчинка. Другий номер – фрукти і шампанське. Спасибо. Ну, як би сказала програма «Фреймут», ми даємо відзнаку цьому готельному комплексу. Катерина. А я поки що даю відзнаку лише цій постілі. Спасибо. О, трішки не забув. Переможці будуть 100% задоволені відпочинком у готельному комплексі «Катерина». Ах.